Понад 2 роки на інвалідному візку Любов Свіріденко. Жінка домоглась встановлення пандусу у своєму будинку. Тепер інспектує Чернівці. Ми тут можемо розвивати швидкість, як кажуть, як тролейбус їде, так і ми можемо їхати. Починаються перешкоди. Оце не рівно вимощене каміння. Із окна це в різні сторони. Колеса візка пані Любові застрягають у щілинах на тротуарі. Коли ми говорили, що потрібно ставити решітки на такі канапки, на це міськшеп навіть не звернув уваги. Проблеми візочників чужі не лише комунальникам, а й пересічним городянам. Через таких гореводіїв, які паркуються саме на цих пандусах, люди можуть стояти по хвилин 20, чекати, поки вони заберуть свою автівку, для того, щоб далі продовжити свій шлях. Щоб водії не займали пандусів, візочники пропонують маркувати їх жовтим кольором. У підсумку Любов Свіріденко каже, інвалідам-спинальникам складно не лише пересуватись містом, а й дістатись до майже усіх споруд. Немає жодного кінотеатру, театру, будь-якої такої нормальної установи, куди могла зайти людина на візку. Тобто жінки навіть ту ж саму перукарню, тому що всі перукарні є недоступними. Допомогти людям з обмеженими можливостями взялись громадські активісти. На сайті міської ради вони подали електронну петицію про доступність міста. Вона набрала понад 200 голосів. Вже попередньо до петиції ми створили мапу доступності. Вона створена на основі Google Maps. Ми позначаємо проблемні ділянки, з'їзди з тротуарів з фотографіями і вулиці, відповідно до якості, кольорами. Активісти також проаналізували доступність на міських площах. Із недоліків, кажуть, занадто круті спуски на сходах, з'їзди для візків на тротуарах є лише з одного боку вулиці. Сьогодні вони закликають міські комунальні служби виправляти помилки і все ж зробити Чернівці доступнішими для півсотні людей на візках. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АС.